с кем я живу, где я провожу свой час, кто такая моя дружина, кто моя мама. Короче, про все на свете питали. Абсолютно вигадана справа. Абсолютно жодних немає підстав для порушення справи. Немає навіть факту. Вони не можуть повідомити факт, за яким порушена справа. Це політичне замовлення влади. Прокомментировали допрос Олега Лешкова в специализированной антикоррупционной прокуратуре. Цитирую. «Стоит отметить, что во время допроса Олег Лешков вел себя вызывающе и пренебрежительно по отношению к детективам и прокурорам, обзывая их нецензурными словами. Детали указанного допроса будут обнародованы после завершения досудебного расследования». Конец цитаты. Но мы напомним, специализированная антикоррупционная прокуратура открыла уголовное производство о возможном незаконном обогащении лидера радикальной партии Олега Лешко. Об этом накануне сообщил руководитель Национального антикоррупционного бюро Артем Сытник. Ну что же, вот и мы, конечно, позову, сейчас спросим, а что происходило на самом деле, потому что, ну, видите, на какие разные у нас по поводу этого допроса комментарии, какая разная реакция. Вы слышите, что в САП говорят, ну, вернее, не говорят, написали об этом на своей странице в Facebook, специализированная прокуратура антикоррупционная. Ну, вот что это все значит и что там за нецензурные какие-то нецензурщину Олег Валерьевич себе позволяет, что скотыняками называл, что ли? Мне процитовать? Да, пожалуйста, процитируйте. Я, на самом деле, принцип, я с чего начну, я відповім скоро. Просто, щоб наші глядачі розуміли, я сьогодні стикнувся, що не всі некоректно називати прізвище, навіть не всі депутати Верховної Ради розуміють процесуальну суть, оскільки ці структури антикорупційні, чи так звані антикорупційні, вони є для країни явищем новим. Є спеціалізована антикорупційна прокуратура, є Національне антикорупційне бюро. Той провадження відкриває тільки САП. І НАБУ мусить то розслідувати, хоче НАБУ чи не хоче. Тому що я, як людина, яку Національне антикорупційне бюро декілька разів викликало на допит, не маю ніяких претензій, ніяких зауважень, всі питання відповів. І сьогодні Олег Ляшко теж відповідав на всі питання НАБУ, і ми бачимо, що вони не коментують, тому що все-таки Національне антикорупційне бюро, попри багато розчарувань, попри те, що вони зловживають об'єктивно недопрацювання, які свої безпосередні обов'язки, займаючись більше піаром, менше з тим, все-таки НАБУ не є структура залежна від влади поки що ще. Натомість спеціалізована антикорупційна прокуратура повністю керована, як і Генеральна прокуратура адміністрації президента, а швидше Петром Олексійовичем особисто. Назар Холодницький отримав фактично хабар з рук президента таємним указом, отримавши 30 років звання генерала армії. Сам Холодницький, коли ми оприлюднили цю інформацію, сам Холодницький це не спростовує. Уявіть, який рівень цинізму. Ну, це ви фігурально, говорите, взятка. Фігурально, так? Чисто? Ну, по суті, так, так. Вдумайтесь, який рівень цинізму. Тобто, в воюючій країні, де понад 10 тисяч загиблих, особі, яка жодного дня не була на фронті, чи може хтось розкаже, що Холодницький десь воював. Може він Дебальцевський плацдарм брав, може він був на Савур-Могили, може він звільняв Маріуполь, Краматорськ, може він був в Іловайському котлі. І в воюючій країні, де, і я певен, колега Бублик підтвердить, він теж багато знає, як людина, яка захищає добровольців, купа героїв, які приїхали з фронту, досі не мають статус навіть учасника АТО. Часто людина без руки, без ноги мусить доводити комусь, що він не носорог. Натомість людина, в якої робота кабінетна, тобто спеціальний антикорупційний прокурор, він отримує звання генерала, бо йому так хочеться. Андрій, ну, президент Порошенко, дозвольте я завершу. А при чому здесь, президент Порошенко виконує цю хокеянку, я завершу. Я не перебивайте, будь ласка, дайте завершити. Ну, президент Порошенко, пожалуйста. Замість того, щоб дати генеральське звання комусь герою війни, він його дає Холодницькому. Холодницький виконує його замовлення. Те, що сьогодні відбувалося... Потрібно започаткувати ще одну передачу «Хто кому Лозовий?». Це є хто кому Рабінович і дати слово Лозовому. Так, да, але хай відправлять когось САП, і щоб людина відповідала. Тому що ми сьогодні з колегами Ігорем Осійчуком, Тетяною Юськовим, Олексієм Ленським, Василем Амельченком, Дмитром Ліньком, Альоною Кошелєвою, Денисом Сілантєвим прийшли в Національне антикорупційне бюро підтримати лідера, і ми в коридорі чули цю розмову. Тобто
ніякого звинувачень НАБУ, спеціальна антикорупційна прокуратура сформувати не може. Дозвольте, все-таки. Андрій, ви смотрите, зараз вот Юрій Бублік питався так осторожно сказати, що всю програму буде говорити Андрій Лозовой, а по суті, я так правильно поняла. Я зараз відкрила страницю просто Юрія Бубліка в Вікіпедії. Ну, ви з 2010-го, да, були, по-моєму, в «Свободі». І от я смотрю, значить, тут підстрочка «Вихід із партії «Свобода». Причиною такого рішення, за словами Бублика, стала авторитарна модель керівництва партії. Зараз, що Юрій Бублік скаже, что это? Я и на эфире тоже все авторитарная модель, говорит. Нет, один Андрей Лозовой. Поэтому давайте Юрия Бублика мы услышим сейчас, чтобы нас тоже не обвиняли. Я с надзвичайною повагою ставлюся до колеги Бублика. Я люблю читати блоги шановного експерта Дениса Казанського. Дуже цікаво, там одне з останніх по Надії Савченко. Але я думаю, що в даному випадку я вправі взяти більше часу, оскільки це стосується безпосередньо нашого лідера, нашої партії, і уступити, можливо, своє слово вам там далі. Хорошо. І дозвольте, я все-таки завершу. Просто я хотів би, щоб зараз почули особливо люди з юридичною освітою, бо вони візьмуться просто за голову. Тобто в національному в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, так звані, яка швидше, яка займається відверто вже естрадно-цирковою діяльністю. Начальник 6-го відділу САП Козачина, який безпосередньо допитував Ляшка, за командою Холодницького, Холодницький, очевидно, за командою президента, питаючи Ляшка за будинок, навіть не удосужився подивитись, що реально, і це зафіксовано, є ж банківська операція, що Ляшка будинок куплений кредитно на 5 років і сплачено на даний момент тільки 400 тисяч гривень. Вони навіть не удосужилися щось подивитися і зібрати фактаж по людині. Тобто вони голослівно звинувачують, виконують замовлення, водночас піаряться, які вони борці корупції, ні по кому нічого довести, жодну справу до кінця не може. При цьому відверто забирають людини 4 години часу, журналісти стоять там, маринуються, замість того, все, що задали Ляшку, по суті, можна було спитати за 10-15 хвилин. Не задавали дурні, абсолютно ідіотські питання, сформулювати, в чому вони звинувачують, вони так і не можуть. Натомість просто використовується САП зараз президентом Порошенком з метою тиску, з метою дискредитації, і фактично нашу команду от такими методами батажними президент Порошенко намагається затягнути в коаліцію, намагається Андрій, услышали, зафиксировали вашу позицию. Землі, зафиксировали вашу позицию. Дальше, чтобы не было сонного выступления, давайте мы услышим мнение вашего коллеги, который находится в моей студии. Вот, Палуев, прости меня, Вова. Просто говорит сейчас Андрей, что их пытаются в коалицию затянуть таким образом. А вот, значит, знающие, но злые языки говорят, что вас пытаются фондом госимущества. Вам хотят как дурный, бы его отдать и таким образом вас затянуть в коалицию. Но это отдельная тема, к этому мы еще вернемся. Думали, что там Галасюк, який би на це не погодився. Хорошо, навіть. Ви опровергаєте. Окей. Ну, дивіться, можна я прокоментую, бо дуже цікаву тему сказав. Коротко, минута, Андрій. Значить, Олег Ляшко про це писав на себе на сторінці в Фейсбуці вчора. Минулий четвер керівник Національного антикорупційного бюро Артем Сергійович Ситник повідомив про те, що Ляшка вівторок кличуть на допит, що є там провадження і що вони мусять покликати на допит, так чи інакше, оскільки САП відкрив, попросив не надавати цьому публічності, щоб це не заважало слідству. І це нормально. І Ляшко так і зробив. Але вчора робить заяву Холодницький, її підтверджує Ситник. Вони самі це виносять в публічний простір, замість того, щоб розслідувати і щось довести. Бо я згоден, хай доводять, хай щось доведуть. Вони не здатні довести вже нічого. Вони перетворили просто так, я не знаю, вони чи радників толкових наняти не можуть. Ну нічого взагалі вони довести не можуть. І бачите, що вони самі виносять, піаряться, нічого, а толку, на жаль, ніякого. І абсолютно. Нехай вчаться. Це чудово, що є такі органи антикорупційні. Ні, це чудово, що є, хай працюють, вони потрібні, ми голосуємо. Чудово, когда решение обваливается за межами администрации. То есть все-таки хотелось бы узнать, откуда это все, просто вот, скажем так, для общего развития, и избиратель, наверное, тоже имеет право знать. Значит, по собі, там я розумію, що це там, якщо об'єктивно, це там копійки в порівнянні з тим, що декларувало багато колег, і вважаю, що зробив правильно, що чесно задекларував усе, в тому числі мощі, які я хотів публічно подати.
святкувати свято Феодосійському монастирю Ставропігійному. Запрошую, хто не був вас туди, такий осередок українського світу серед руського міра, прямо навпроти Києво-Печерської лаври Українська церква. І оскільки там дорогий подарунок, мушу декларувати, то мусив вносити його. Але розумію, що навіть ті скромні порівняно можливості, які задекларував я, для багатьох людей цього немає. Я двічі на допитах НАБУ все це пояснив з усіма документами. В першу чергу це спадщина, кожен може загуглити по моєму дідусю, на жаль, вже давно покійному, достатньо відомому радянському композитору Лірі Івановичу Лозовому. Я, на жаль, не можу вже 3 роки відвідати його могилу в місті Шереметьєво Московської області, тому що там закриють, очевидно, якщо я з'явлюся на тій території. Щодо Олега Ляшка, то я, в принципі, розумію, коли є питання до мене, але не розумію, коли можуть бути питання до пана Олега. Там не через те, що він мій керівник, а чисто об'єктивно. От подивіться, людина декларує за останні 10 років, можна ж відкрити, це ж є в відкритому доступі на сайті Ради, декларації за всі роки, декларує доходу, тобто в першу чергу відчуження майна, далі зарплата, там інше, декларує на понад $1 мільйон доходу за ці роки. Плюс людина мала якісь заощадження з 90-х, які він сьогодні і для НАБУ, які себе ведуть коректно, він нормально все це пояснив. Для представників САП, які себе ведуть по безпреділу, задають дурні питання, нічого не можуть довести, самі придумають, не вміють опрацьовувати інформацію, є в відкритому доступі, просто знущаються над тими людьми, які політично неугодні президенту Порошенку, який повністю на даному етапі контролює спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Як на мене, питання мають бути не до тих, хто все чесно задекларував і може все це пояснити. Питання мають бути тих, хто в деклараціях збрехав. А в нас купа людей на найвищому рівні, хто декларації відверто збрехав. От дивіться. Юлія Тимошенко. Будинок, який вона начебто орендує, насправді їй по факту належить, про це знають всі, вона задекларувала. А землю, яка там під будинком, якою вона користується... Ну от я сижу і думаю, вспомнит Андрій Лозову Юлію Тимошенко или не вспомнит? Не вспомнит, хоч предсказуємо, Андрій. Друга кричуща історія. Кум президента, генеральний прокурор Юрій Луценко. Я, правда, не знаю, як це правильно записати декларацію, бо насправді те, що він... Він, очевидно, в розділ «Рухоме майно», дозвольте я завершу, записати свого бухгалтера. Не могу вам чесно дозволити. Декларацію говорили, давайте Генеральний прокурор приховує купу майна, яке записано на бухгалтері. Юрій Віталійович, прийдіть к нам в студію. В центрі. Прийдіть, Юрій Віталійович, і поясніть цій країні, що ви їм берете далі. Андрій, просто смотрите, а час чоловік ждет на связи. До вас на ефірі, я бачу, почекайте, пані Аня. До вас на ефірі Тимошенко приїжджає на рік Мерседеса. Свої статки будучи все життя в політиці і все життя на високих посадах. Так, а если понять, пожалуйста, у нас еще одного народного депутата можем привлечь к разговору. Так я треба пояснювати. Треба пояснювати, показати. А в Луценка ми чітко бачили, що вигравали тендера вигравали фірми дружини в той час, коли і були навіть створені, в той час, коли він очолив перший раз Міністерство внутрішніх справ. Далі. Купа майна не задекларована. Перший крок до чесності – це показати, другий крок – пояснити. І другий крок неможливий без того, коли люди брешуть декларацію. А, наприклад, я назвав серед тих, хто на найвищому рівні і лідер Батьківщини Юлія Тимошенко, генеральний прокурор. Так, давайте на второй круг не виходить уже. Все, Андрій, простите. Сейчас с нами на связи. Ну от на фоні такої роботи, да, і антикорупційних органів, тому що я багато їжджу. Зачем нужна ідея всеобщого декларування? Ну це дурниця, це очевидно для будь-якої думаючої людини, що баба в селі буде корову декларувати чи курчат. Уявіть собі це. І у нас так люди живуть, так багато людей живуть, особливо в віддалених селах і райцентрах, що ця ідея, вона позбавлена просто здорового глузду. Я хотів якраз сказати інше, те, що колега в мене зняв з язика. Часто нам навпаки треба скорочувати кількість людей, які подають електронну декларацію, саме в контексті сільських селищних рад, особливо віддалених, тому що люди мають страшний дискомфорт, замість того, щоб займатися своїм селом, витрачають час, хоча... Ось тут треба дуже грамотно відпрацювати на профільному комітеті певні кореляції в законодавство, тому що да, є там жирні села, є Конча-Заспа, там, і в кожному, в принципі, обласному центрі є своє Конча-Заспа, там своє царське село. А часто там от, абсолютно правильно, да, сільську раду ніхто не хоче балотуватися, а тепер ще ми людей лякаємо декларацію. Далі. Навіть треба дивитися от, по чиновниках районного рівня, там не всіх людей. Просто закінчиться це тим, що з такими зарплатами і з цими головами,
замовниками усіма, вибачте, по електронному декларуванню. Нам не буде, не буде кого на роботу набрати. Але дуже важливий момент, я хочу, щоб глядачі це розуміли. В країні на даному етапі можна поки що ще легалізувати будь-яку суму і приховати будь-які фінансові активи та інше майно. Електронним декларуванням, безумовно, правильної реформи ми зробили перший крок серйозний справді для протидії того. І там іншими антикорупційними мірами, створивши органи, з яких, на жаль, сам точно є неефективним. Але і при цьому, да, при цьому, да, принцип хороший, да. Але при цьому дурне виконання. А якщо ще заставити зараз всіх громадян всіх заповняти декларацію, то це відвертий бред. Услышали. Позовой, ваше мнение по поводу успішності или неуспішності реформи поліції? Ну, дивіться, я багато разів, в тому числі в цій студії, говорив про те, що безумовно ця реформа Ну, вона її почали робити, вибачте, через одне місце з самого початку. І час, можливо, довів, вибачте, за нескромність мою правоту. Тобто призначати грузинську вчительку керувати національною поліцією, що вийшло, всі ми бачили. Я особисто достатньо тривалий час. І... Тобто проблема в одному чоловіку? Ні. Там дуже багато людей, і частину з них вже немає, дякувати Богу, в тому числі там нашими спільними зусиллями. Я особисто дуже тривалий час добивався звільнення двох керівників обласних національної поліції. Це керівника, і говорив про це в вашій студії, це керівника в Одеській області Лорд Кіпанідзе і керівника в моїй рідній Рівненській області Сергія Максимова, який є, був фактично хрещеним батьком бурштинової мафії, і коли сьогодні пан Купранець говорить, що її подолано, це, на жаль, дійсності відповідає, хоча певні кроки, безумовно, є. І з дуже великими зусиллями я вдячний усім людям, які допомагали, і Ігорю Мосійчуку, і всій нашій команді, і лідеру, звичайно, Олегу Ляшку, і небайдужим активістам. Ці двоє керівників, які просто неадекватно себе вели на посаді, були відправлені в відставку. Мені в цілому ідея Гройсмана, там, симпатиком якого я точно не є, подобається. Те, що Аваков сидів, як ви кажете, незадоволений, я думаю, просто про щось своє задумався, тому що в МВС, в принципі, достатньо активна ротація кадрів, я думаю, і достатньо часто людей змінюють. Я думаю, що якраз якщо справді зробити рейтинг, якщо його зробити об'єктивним, то не буде ніяких заперечень ні зі сторони міністра про те, щоб звільнити трьох найгірших керівників місцевих управлінь Нацполіції, а громадськість тільки аплодувати тому має. Коли людина, яка неадекватна своїй посаді, звільняється, завжди добре. Інша справа, що потім на її місце приходили кращі люди. Коли, наприклад, після деканоїдзе конкурсу Сергій Князєв, я особисто тому аплодував. При тому, що мені дуже багато речей не подобається, і є дуже багато особистих нарікань там в роботі Нацполіції, дуже багато кадрів, від яких ще треба цю структуру надважливу для держави зачистити. Але я бачив результати роботи Сергія Князєва вже після Максимова на рідній Рівненщині, бачив результати до того на Закарпатті, це бойовий генерал. Андрій, це от там не ряд, ви просто справжні, дозвольте я завершу. Князєв справжній генерал, який воював, на відміну від керівника САП Холодницького. І це людина з залізної волі. Тобто по рівному досі ходять легенди, як за шкірку місячкових корупціонерів, жуликів, які приходили домовлятися з криками такі, що на вулиці було чутно, і з копняками писав. Андрій, ну ви говорите о господине Князеве, а он жалуется, например, что денег не хватает. Позвольте мне его процитировать, потому что достаточно скандальное заявление он озвучил по поводу того, что денег из госбюджета просто не хватает на полицию на. Цитата. «Государственным бюджетом 2017 предусмотрены расходы на финансирование полиции в размере почти 16,6 миллиардов гривен, что явно недостаточно для финансирования и обеспечивает нормативную потребность только на 39%. И далее он говорит, например, сегодня полиция обеспечена нефтепродуктами только до июля, патронами до мая, униформой только, к сожалению, отдельные подразделения полиции. Вот у меня здесь вопрос к народным депутатам, которые голосовали за бюджет. И в данном случае нам говорят о том, что 39% потребности полиции только покрыто теми деньгами, которые выделены из госбюджета. Я тут расскажу. Я бачив дуже чітко, коли все, що відбувалось на Рівненщині, я там провожу часу. Андрій Лозовой, пожалуйста, у нас 3 минути. Да, дайте договориться. Це просто репліка. Андрій, все. На этом фоні ніякі реформи, звісно, мене не убеждають. Андрій Лозовой, пожалуйста. Важливо, ми пропустили дуже важливий момент, то, що казав
заступник міністра, в тому числі, що великі борги, з, особливо по Донецькій області, з підконтрольних українській державі територій. В жодному випадку нам треба не допустити відключення електроенергії там, на Донеччині, на Луганщині, де зараз Україна. Тобто Сіверсько-Донецьк, Маріуполь, Краматорськ, там, де від руського міра вдалося звільнити, тому що Донбас, без сумніву, це Україна, і соборна Україна неможлива без Донбасу. Спасибо, Андрій Лозовий.